Вибух реактора на четвертому блоці Чорнобильської атомної електростанції назавжди змінив життя мільйонів людей і не лише в Україні. Відголосок трагедії чується по всій планеті. Про те, що сталося, не можна забувати. Лише пам'ять і вдячність тих, хто живе на опаленій радіацією землі, може бути хоч якоюсь винагородою тим, хто поклав на цей атомний вівтар своє здоров'я та життя. На заході пам'яті у гарнізонному будинку офіцерів чорнобильці Житомира і Житомирського району вшанували загиблих та померлих ліквідаторів в аварії та перегорнули сторінки свого героїчного минулого. Через ліквідацію, через підрозділення пройшло більше 18 тисяч військовослужбовців 8-ї танкової армії і армійського корпусу. Тому контингент, ви самі розумієте, який. Пройшло вже 27 років, боліють. Незважаючи на те, що закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, гарантує безплатне лікування чорнобильців, не завжди медико-санітарне забезпечення відбувається на належному рівні. Цього року дієва фракція в обласній раді Всеукраїнської Чорнобильської народної партії за добробут і соціальний захист народу подбала про виділення з бюджету відповідних коштів. Я хотів би довести до відома ліквідаторів та потерпілих від аварії на ЧАЕС, що для них в цьому році виділено 6 мільйонів на стаціонарне лікування. І якщо вам лікарі чи якийсь інший там персонал чи адміністрація службовці буде казати, що немає коштів, не вірте. Завдячуючи народному депутатові, теж ліквідатору наслідків Чорнобильської трагедії Віктору Розвадовському, героям-чорнобильцям вдалося знову зустрітися разом, поспілкуватися та відчути себе потрібними і людям, і державі. І будучи депутатом, і не будучи депутатом, він завжди пам'ятав про своїх земляків і завжди надавав їм посильну допомогу і в лікуванні, і, звичайно, в тих випадках, коли треба їм підняти настрій. Сьогодні цей вечір з невеликим концертом, з невеликим столом буде присвячений якраз цим трагічним подіям.